Миколаєві на хабарі затримали чиновника Миколаївської міської ради. 14 тисяч людей вже в цьому сезоні захворіли на грип. Як відбувається вакцинація, дивіться далі у випуску. Перший сніг впав у Первомайську. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Корупції та сам вимагав хабара. Працівники Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 та співробітники управління захисту економіки в Миколаївській області затримали заступника начальника відділу контролю та нагляду за благоустроєм департаментом внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради та його посередника. З цього приводу директор департаменту Андрій Єрмолаєв влаштував брифінг. К сожалению, в последнее время до меня из различных источников стала доходить информация, что не все ладно в отделе. На жаль, останнім часом до мене з різних джерел стала доходити інформація, що не все гаразд у відділі. Було прийнято рішення не приховувати, і на початку листопада було написано лист до правоохоронних органів з проханням розібратися. Я, звичайно, знав, що ведеться робота, не знав, яка. До останнього моменту сподівався, що інформація не підтвердиться, але, на жаль, сталося те, що сталося. Для всіх інших співробітників, не тільки департаменту, але й всієї міськради, це має стати прикладом. Ми всіляко співпрацюємо зі слідством, допомагаємо йому, ми даємо об'єктивну картину. Сезону в Миколаєві на грип вже захворіло 14 тисяч людей. Скільки коштує вакцина та як зробити щеплення? Далі у сюжеті. Угу. Ну, скажи, не боюсь, ну, надо, да? Боюсь. Ну, надо. Свою чергу на щеплення чекає Ольга Мардоян разом із донькою Аліною. Сьогодні дівчинку мають прищепити від грипу. Це захист. Ми ходимо у садок, у громадські місця. Багато хто хворіє, тому вирішили зробити щеплення. Про всяк випадок, щоб не хворіти. Вакцину від грипу кожна людина купує самостійно. Середня вартість препарату – 250-300 гривень. Виробник – Корея та Франція. Це в нас бокс для транспортування вакцини. Дуже зручний. Використовуємо холодові елементи. Батьки нам доставили вакцину «Ваксігрип», це термосумка «Ваксігрип» та «Джисіфлю». Це для більш старшого віку, це з 3 років вакцина використовується. Аліна Мардоян не перша, хто сьогодні прийшов на щеплення до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. На теперішній час, у цю пору року, у нас щоденно приходить 10-15 чоловік. Нарікань немає, на якісь побічні дії теж немає. За словами начальника відділу управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олександра Дем'янова, ризику епідемії поки немає. Ситуація стосовно грипу в місті на даний час керована. Вірус грипа серед населення циркуляції вірусу грипу не зафіксовано. З початку сезону в місті Миколаїві захворіло 14134 людини. Переважна більшість – це діти, біля 70%. Поріг захворюваність не перевищує. Загрози і якихось надзвичайних ситуацій немає. Відповідно до специфіки штамів захворювання, щеплення від грипу необхідно оновлювати кожного року. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Артем Белібов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці вчора відбулася презентація книги українського журналіста Вахтанга Кіпіані «Друга світова. Непридумані історії». Автор розповів історію створення твору та поділився власними думками щодо впливу історичних фейків на масову свідомість. Книга «Друга світова. Непридумані історії» складається з нарисів, які є спогадами реальних учасників найбільшої війни в історії людства.
Це є родинні історії цих людей, які в своїх родинах чули своїх старих батьків або діда і бабу, які розповідали про те, як вони пережили Другу світову. Будучи військовиками різних армій, УПА, Червоної армії, Німецької армії, дивізії Галичина, які були жертвами, тобто мешканцями окупованої території, які були борцями, які були остарбайтерами, які були дітьми, які були жінками, які потрапляли в якісь обставини війни, які вони собі не бажали і не вибирали. Вахтанг Кіпіані говорить, ця книга є розповіддю про ті епізоди війни, які не потрапили до підручників, але є не менш важливими для історичної науки. Мені здається, що поряд з тим, що написано в підручниках про фронти, про Сталінград, про Курську битву і про Ардени, і там про, не знаю, про Монте-Касіно, все одно має бути оця історія звичайних людей, які жили собі у себе вдома, і війна прийшла прямо до них. І вони якось з цим давали раду. Окрім Другої світової, автор приділив увагу тематиці впливу історичних фейків на людську свідомість. Вахтанг Кіпіані розповів випадок, який є відображенням маніпулювання масами. Наприклад, одна жінка старша на зустрічі, мені коли сказав, там була історія про те, що в 54-му році Крим передали Україні в обмін на території в районі Таганрога. Ну, я, звичайно, на карті показував, що це просто дурня, ніяка територія там не передавалась в 54-му році. А вона казала, що вона особисто по радіо чула, як ледве не Хрущов сказав, я передаю Крим, а зато забираю Таганрог. Олександр Захарченко – студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Розповідає, презентація виправдала його сподівання. Почув багато таких речей, про які раніше навіть не здогадувався, що Друга світова війна має багато цікавих історій з людьми, які вже померли, але їхні розповіді живуть у книжках, тому люди можуть їх читати і уявляти собі ту епоху тих людей, їхні страждання, переживання. Андрій Алієв працює у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Розповідає, такі книги є знахідкою для читачів. Дуже потрібен зараз свіжий погляд на якісь історичні події, які багато років не змінювалися, не було нових поглядів. Книга вийшла 3000-м накладом та буде розповсюджуватись через систему державної бібліотеки. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Первомайському районі випав сніг. Проїзд на дорогах державного значення забезпечений. Первомайська районна адміністрація попереджає водіїв, що необхідно тимчасово утриматися від поїздок автотранспортом. Вночі на дорозі поблизу Мегії утворився затор з 30 автомобілів. Через ожеледицю вони не могли піднятися на узвища. На місці працювала дорожня техніка. За даними Українського гідрометеорологічного центру, сьогодні у Миколаєві очікується зниження температури. Швидкість вітру – 6 метрів на секунду. Температура повітря в день коливатиметься від мінус 3 до мінус 5 градусів Цельсія. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Євгенія Голубова. Гарного вам дня!